Друзі, всім привіт! Сьогодні готую скумбрію сухого посолу. Дуже смачно виходить, недорого, швидко, і ви впевнені, що вона у вас вийде точно смачна, без всякого запаху. Для цього мені потрібна одна скумбрія. Я її зачистила від кісток, шкіри і хребта, відрізала голову, хвіст. Получилося в мене філе. З'єднала спеції. У мене тут чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, дрібка перцю, пів чайної ложки коріандру. Все змішала разом і буду філе наше просто засолювати. Можете додати за смаком ще часник. Які спеції до риби ви полюбляєте, можна додати. Потім беру харчову плівку і замотую наше філе в харчову плівку. Готове замотане філе я кладу в холодильник на 6 годин. Після того, як в холодильнику 6 годин пролежить, я потім покладу на пару годин в морозилку, щоб зручніше було порізати. Смачного!